Thanks. Hello. Nice to see you. I'm so happy to meet you here in Kyiv. Високоповажний пане віце-президент Європейської комісії, дорогий Валдіс, шановний пане амбасадор, шановна Катерина, дорогі колеги, радий вітати вас в Києві в ці складні для нас часи, але на початку нашої зустрічі хотів би привітати вас, шановний пане Валдіс, з Днем Незалежності Латвійської Республіки, а також висловити вдячність Європейській комісії, вам особисто, за щиру, беззаперечну, незмінну політичну, фінансову, економічну, торгівельну підтримку нашої держави протягом цієї широкомасштабної агресії і так само і до цих часів. Вважаємо вас справжнім другом нашої держави і вдячні за вашу допомогу і персональну залученість. Україна продовжує планомірно звільняти свої території. Останнім свідченням є Херсон і велика частина Херсонської області. Програші на полі бою росіяни намагаються компенсувати, завдаючи ракетні удари по цивільній критичній інфраструктурі. В цьому зв'язку надзвичайно важливим для нас є оперативне постачання необхідного енергетичного обладнання, а також засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Honorable Mr. Prime Minister, honorable representatives of Ukrainian government, first of all, thank you very much for this meeting. The situation in and around Ukraine remains a top priority for the EU and our member states, so we will continue to provide our full support for Ukraine to help to win this war as soon as possible. At the same time, we see the atrocities in liberated territories as a reminder of unrecoverable losses. All these crimes have to be investigated, and EU will do its utmost to support the accountability for the war crimes committed by Russian forces. Ukraine is fighting for democracy, for our common values and European security, and from our side we will continue to support you in this and also on your movement forward towards your European path and EU membership.